Ми запросили до нашого ефіру Дмитра Капранова. Він український письменник, видавець, публіцист, громадський діяч, блогер, автор та ведучий ютуб-каналу імені ТГ Шевченка і наш завжди шанований гість. Вітаємо вас в нашій студії, пане Дмитре. Чуєте нас, бачите? Категоричне вітання глядачам студії «Слава Україні». Героям слава. Героям слава. І якраз підемо на тему Ізраїля. У вас на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка півтора місяці тому вийшло якраз відео про Ізраїль. Посилання на канал є в описі відео. Так само, як і пряме посилання на це відео, його варто подивитись. Так от, я ще раз його передивився, і відповідно вийшло, ваше відео вийшло напрочуд передбачливо за півтора місяці тому. Ви говорите там про певні паралелі між історією українського народу і єврейського народу. І у нас дуже часто порівнюють саме або посилаються на ізраїльський досвід. Як ви думаєте, чому? Ну, це така паралель, сказав би так, не основна, але деякі схожість є. Справа в тому, що українці, як і євреї, знаходяться під тиском заперечення їхнього права на існування. Тобто, грубо кажучи, живеш ти живеш, і раптом до тебе приходить людина. Каже, тебе не повинно, ти не існуєш. Це така дивна досить штучка, яку на себе приміряють не всі. А от ми з євреями прийняли, тому що оця от хвиля зараз, що українців треба знищити, Україна повинна існувати, це те, з чим євреї зіштовхнулися в 47-му році, коли було утворено державу Ізраїль, коли весь арабський світ одразу ж сказав, ми навіть палестинську державу створювати не будемо, бо це буде згода на створення Ізраїля. І ми скинемо євреїв, ми всіх б'ємо, ми з вами знаємо цю риторику. Погодьтеся, боротьба за незалежність українців та євреїв, власне, це дві зовсім різних боротьби. І українці від початку мали свою землю і жили на ній, євреї ж не мали. І перед нами сотні років поставало питання, де ж та сама обітована земля, яка, в принципі, про яку написано в Торі. От як вони шукали ту землю і чому вона виявилася саме там, де зараз держава Ізраїль? Вони знали, де їхня земля, господи, це ж у всіх святих книгах написано, і це в Римській імперії, це була провінція відповідна Ізраїль. Вони не шукали свою землю. Вони вагалися, чи варто туди повертатися, оце вороже середовище. Тобто була ціла лінія, так мовити, по відновленню держави Ізраїль не на території Ізраїля, а десь там в Аргентині, десь в Америці. Тому що, по-перше, є геологічна заборона на відновлення держави Ізраїль до приходу Месії. Ми християни, ми думаємо, що Месія вже прийшов. А євреї думають, що Месія ще прийде. І от поки ото і справжній не прийде, вони, відповідно, не мають за геологічними їхніми релігійними забобонами, вони не мають там створювати держави. І держава Ізраїль на території сьогоднішньої держави – це досить конфліктно відношення до релігії історія, але то вже їхні діла. А головне, що таки перемогла, там був з'їзд, на якому вирішували, де власне робити Ізраїль, перемогла оця природня складова. Тобто євреї повинні жити в Ізраїлі, а Ізраїль там, де Ізраїль. І нічого там такого дивного в цьому нема, тому що на той момент державності жодної там не було. Вони ні в кого цю державу не забирали. Вони збиралися будувати на імперській колонії. Продовжимо розмову відносно пошуку своєї землі обетованої. Цікаво, що я так і не зрозумів, якщо чесно, я багато читав про історію Ізраїля, дивився ваше відео, і я не зрозумів, чому після Другої світової війни британці так фактично не хотіли створювати державу Ізраїль. Яка їм різниця була на тому Ближньому Сході, Близькому Сході, що там з'явиться ізраїльська держава, а не арабська? Ось це для мене загадка, якщо чесно. Вони взяли на себе відповідальність за певну землю, яка лишилася від розламаної Османської імперії. І, власне, ця відповідальність повинна була якось гарантуватися. А євреї, вони ж там не сиділи і не говорили, будь ласка, давайте створимо свою державу. Вони займалися тероризмом, вони підривали бомби, вони нищили англійських військовослужбовців.
Там була терористична війна в повній формі. Тобто це нічого. Жартівливо там не було. В євреї боролися за свою державу в методи, які їм були доступні. Вони були мирним населенням, вони створювали свої збройні сили. Вони воювали, вважалися колонізацією, і зброєю доводили своє право на власну державу. Тому, ну, Англія, вона ж не може створити державу. Тобто вона намагалася, ну, як би, тримати порядок, і ті, кого було рішення міжнародне, вона сказала, все, ви подивіться на хроніку. Ті, кого рішення було англійці, тут таки усунулись, ні жодного протесту, нічого. Будь ласка, тільки припиніть оце все щодо нас. Ми не проти вашої державності, от розбереться. Тобто там не те, щоб вони там були сильно проти. Вони просто залежні були від ситуації. Ну, як кожна імперія залежна від землі, яку вона контролює, колонії. Так і англійці навішали уламки чужої імперії, взяли вони їх під контроль. Ну і розбираються. Ну, англійцям Суєцький канал був потрібен, а не оця пустеля. От. Тому вони так хутко зникли. Яке міжнародне рішення цієї проблеми. Підписуйтесь на канал «Спецпроекти» Сергія Мамаєва на Ютубі. Так само перевірте, будь ласка, чи ми, якщо ви підписані, ви впевнені, що ця підписка не злетіла, бо на Ютубі останнім часом відбуваються якісь дивні речі. Так само поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Лайк і коментар додає нам в тому числі ваги на Ютубі. Для цього є QR-код, ви можете по ньому перейти або безпосередньо на Ютубі знайти спецпроекти Сергія Мамаєва. А так само відправляйте посилання друзям, знайомим, якщо вам це відео сподобалося, для того, щоб більше людей знали багато цікавого. Одне з найскладніших питань в україно-ізраїльських відносинах – це єврейські погроми, у тому числі у містах теперішньої України. Наслідок – певний скепсис, принаймні до нападу Хамас, як у ізраїльтян, так і особливо у ізраїльської влади. Чи дійсно українці історично антисеміти і чому євреї, м'яко кажучи, не люблять Богдана Хмельницького? Все до погромів – це найбільш чутлива, напевно, тема, тому що погроми в українській історії – це роздмухана абсолютно штука, і антисемітизм Богдана Хмельницького теж штука роздмухана через те, що як таких, власне, погромів на знищення, ну, важко їх згадати, тому що якщо подивитися нормальну історію, нормальні хроніки, то це було, ну, війна тоді була, в принципі, такою собі нормою, але козаки спокійно собі євреїв брали за дружин, навіть після так званих погромів. Ну, тобто заходять в містечко і беруть, привозять собі полонянок за дружин. Так, туркень привозили, кримських дівчат привозили, так точно євреїв привозили. Тобто це не було несприйняття національним явищем, тобто це не був погром, так би мовити, на знищення євреїв як нації, ну, як це зараз називається, геноцид. От. А це була така собі практика тодішня пограбування під час війни. Ну і відповідно євреї попадали під роздачу. Особливо там, ну, наприклад, якщо ми Коліївщину згадаємо, то там євреї якраз і були головною силою, яка обороняла Умань. І вони там під роздачу попали, тому що вони обороняли Умань, а ті нападали. І понятно, що це була війна. От. Що ж до Богдана Хмельницького, то це геологічна така історія, тобто релігійна така історія. Справа в тому, що єврейська теологія трактує Хмельницького як покарання єврейського народу. Покарання за єресь Шабтая Цві. Був такий пророк, який сказав, я месія, і йдіть всі за мною, ну, євреї ждуть месію, чекають. І от в Туреччині, в Османській імперії, був такий собі Шабтая Цві, який оголосив себе месією, і за ним дуже багато народу пішло. Як за Христом свого часу пішло, так і за Шабтаєм Цві. От, і він їх повів, і відповідно там далі була історія, як мусульмани примусили його прийняти іслам, і за ним його учні прийняли іслам. І від того зараз в Туреччині цілий сектор є євреїв-мусульман, ну, послідовники Шабтая Цві. І всю цю історію вони... Але прикол там в чому, що Хмельницький був раніше, ніж Шабтая Цві. І це покарання превентивне. От, воно трошки натягнуте, ну, за нашими поняттями, воно трошки натягнуте за вуха, але
В єврейській традиції є таке, що Господь посилає випробування додаткові, як сказати, ну, складнощі, не знаю, там, ну, словом, випробування додаткові, коли посилає основне. Основне – це шептай свій, а на подпівках – типу погроми Хмельницького. От. Хоча, сказати чесно, основні погроми, які відбувалися на території України, це, звичайно, російські погроми і черта осілості, межа осілості, коли не пускали євреїв на територію Росії, і відповідна справа Беліса. І прочих антисемітських організацій, це все російського імперського розливу історії. І перевели це на Хмельницького або на Петлюру, це називається хворої голови на здорову. А пане Дмитре, от як вам здається, все ж таки можна в україно-ізраїльських відносинах звертатися саме до історичної пам'яті євреїв? Адже значна частина історичних постатей Ізраїля, єврейського народу, вихідці саме з української території. Це письменник Шалом Алейхем, животворив в Переяславі, що на Київщині. А прем'єрка Голда Меєр, вона взагалі з Києва. Володимир Жаботинський, письменник та публіцист, він з Одеси. Може, варто про це нагадати скептикам, в першу чергу політикам саме Ізраїля? Історія – це найгірший майданчик для порозуміння, тому що історія – штука інтимна. І кожен вважає себе правим в тому, що було. У кожного свої герої. І як поляки там ніколи не сприймуть Бандеру, ми ніколи не сприймемо там Пілсудського, скажімо. Да? От, тому історію треба залишити кожному свою. Якщо хочете поговорити про історію, треба, звісно, говорити, але про факти, а не про оцінки. Тому що оцінки завжди будуть різні. І порозуміння сьогодні з Ізраїлем – це спільна біда. Спільна біда, яка називається «Вісі зла», Росія, Іран, Китай, яка не залишить у спокої ні нас, ні Ізраїль. І нам треба разом її знищити. От. Ну, а потім кожен залишиться своєю історією, своїм майбутнім, а треба навчитися просто не їсти одне одного. Так, ми потребуємо підтримки, і ця підтримка в грошовому еквіваленті може бути в 100 гривень, якщо ви станете нашим спонсором раз на місяць. Цього раз на місяць 100 гривень, і ви першими будете взагалі отримувати найгарячішу інформацію від нас. А також долучайтеся через PayPal чи картку Моно одноразово, якщо хочете так перевірити нас і теж нам задонатити, будь ласка. Ви знаєте, не буває маленького донату. І знаєте, що цікаво, донат – це не та солодка, не той солодкий пундичок такий, який ми любимо їсти, чи там тістечко солодке. Донат – це абсолютно, знаєте, така від серця допомога. Тому, друзі, допомагайте нам, тому що ми тут працюємо від самого серця, повірте, і від самого ранку. Долучайтеся.